Ангел і дерево. Ніс птах золот і загубив. А там була пустеля. Золот впав на неї і виросло дерево. Велике. Але тут налетів злий вітер. Дув, дув. Так що всі золоті впали. А потім і дерево ще впало. А у дереві жив ангел. Він побачив, що від дерева діра землі. І зробив там озеро. Тому що в ангела був човен. Потім взяв з озера воду і полив пустель. І як почали виростати з тих жолудів дерева. А з того дерева, що впав, ангел будинок збудував. Ми тепер там живемо.